Перекрита дорога, бійки та патрулі поліції. По вулиці Миру, що в індустріальному районі Харкова, більше 10 багатоповерхівок понад 2 доби залишалось без світла. Наші журналісти спілкувалися з людьми та з'ясовували причини. Ранок неділі у Харкові в районі ХТЗ неспокійно. Люди з будинків по вулиці Миру перекрили дорогу на проспекті Індустріальному та вулиці Бібліка. Пропускають лише карети швидкої та громадський транспорт. А от з водіями легкових авто, які намагаються проїхати, виникають конфлікти. Люди вийшли на вулицю, бо обурені. У їх домівках вже 2 доби немає електроенергії. Такі відключення тут не рідкість. Понад 10 будинків на 3 прилеглих вулицях підключені до мереж верстатобудівельного заводу, у якого величезні борги перед Харківобленерго. Цього ж разу проблема через несправність кабелю. Так от, час вийшли. По 1-й годині вийшли, влаштували пікет і тільки тоді звернули на нас увагу. Поїхали на верстатний завод, знайшли там проблему, викопали кабель. Ми там були присутні. Знайшли ось ці вибухи кабелів по 6 тисяч вольт. Так, ми побачили, що це не жарт. І дали гарантію, що через 4 години механіки і працівники все усунуть і зроблять. Чекати світла люди залишились на вулиці, та в обіцяні 8 годин вечора електроенергія так і не з'явилась. Харків'яни мітингували до опівночі та врешті розійшлись по домівках. На ранок світла у оселях так і не відновили, і містяни знову вийшли на вулицю. І нічого не було. Нічого не було ні о 8 годині, ні об 11. Люди стояли на перехресті, перекривши рух. До 1:30 стояли і нічого нам не зробили. І найстрашніше, ми заручники цієї ситуації. Зарядити телефони люди ходять на місцевий ринок, там говорять, їх вже знають, а продукти зберігають у пакетах за вікном, щоб не зіпсувались. Кона нет. Хранили. Балкона немає, зберігали продукти в машині. Чоловік поїхав на роботу, і ми змушені зберігати за вікном, як в старі добрі часи. Нас занурять в ті часи, коли у людей не було холодильників, і за вікном висіли такі металеві ящики. Такі металічні ящики. На заводі таку тривалу відсутність електроенергії пояснюють тим, що під час спроби відновити електропостачання було пошкоджено кабелі на іншій ділянці. Причина – надмірна зношеність дротів. Завод запустився в 49-му році. 49-го року почав працювати. Построїли поселок в 52-му році. Построїли ці кабельні сіті. І от з тих пір нічого не мінялося. Все як було, так і є по сьогоднішній день. Гарантійний срок експлуатації одної кабельної лінії йде 35 років. От представте, вони вже переробили себе вдвічі. Електроенергію в домівках обіцяють відновити до вечора сьогоднішнього дня. Це в разі, якщо більше не буде жодних непередбачуваних поломок. Юлія Котелевська, Євген Серіков, вечірні новини.